Поїздка по святих місцях в Боснії, в Меджугір'є. Там піднімаються на вершину гори, моляться. Така якби теж реабілітація, відпочинок, молитви. Власне, цьому, ну, в цій подорожі я кинув курити. Потім Сашко виставив пост, що збирає ветеранів, бажаючих поїхати в таке турне Європою, Польща, Франція та Португалія. Я поставив плюсик в коментарях, ну і, власне, я потрапив так в другу поїздку в Францію, в Парижі. Нас запросили до Дня Збройних Сил України на зустріч з аташе. Ну, тобто це було в представницькому домі в Парижі. Психологічно це дуже допомагає. Дивиться на цю всю красу, якось забуваєшся про своє поранення, про якусь втому, дискомфорт.